Судове засідання Хмельницького міськрайонного суду з розгляду кримінального провадження за обвинуваченням і подеякона Хмельницького Свято-Покровського собору Ігоря Слободяна за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності», розпочалося з клопотання захисника обвинуваченого Романа Косюка, який просив суд посприяти витребувати деякі документи в поліції. Це запит до Хмельницького районного управління поліції на ім'я Пташчука Василя Кіндратовича стосовно кримінального провадження за фактом вчинення хуліганських дій Ананьєвим Артуром Олександровичем 2 квітня 2023 року відносно Ясіновського Руслана Володимировича. Ясіновський Руслан Володимирович – це священник. Було ініційовано кримінальне провадження саме з приводу вчинення хуліганських дій Ананьєвим Артуром. До цього часу на мій адвокатський запит немає ніякої відповіді з приводу того, яка ж доля того кримінального провадження. За його словами, другий запис стосувався складеного патрульною поліцією протоколу на Артура Ананьєва. Клопотання відхилили та вирішили допитати обвинуваченого. Ігор Слободян свідчити відмовився. Мій подзахисник чітко сказав, що сьогодні не буде давати покази. Я прошу не тиснути на свідка, оскільки це буде розцінено як тиск на мого підзахисника. Суддя та сторона обвинувачення оголошують про судові дебати. Роман Косюк просить 11 днів для підготовки підзахисного до дебатів. Ваша честь, захист просить надати нам час для підготовки до судових дебатів. Ви не маєте права нам цьому відмовити. Суддя Володимир Навроцький каже, у захисту обвинуваченого було достатньо часу для підготовки, адже справу розглядають майже рік та відмовляє адвокату. Відбувається відверта наруга над законом. Негайно буде заявлено вам відповідь. Представник потерпілого Андрій Йосипов розповідає, чому, на його думку, захисник обвинуваченого заявив про відвід. Затягнути розгляд судового процесу. Тому що пан захисник не готовий, власне, до тої стадії, про яку було йому запропоновано судом, це до дебатів. Це перше. Друге, пан захисник і Слободян фактично скористувався процесуальною дією, яка надає йому можливість заявити відвід, для того, щоб хоча б якимось чином розкритикувати суд. Тож 25 квітня вранці відбудеться судове засідання з розгляду відводу судді Володимира Навроцького. І суддя Сергій Марцинкевич вирішить, хто далі розглядатиме цю справу. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі Хмельницького відбулася сутичка між тоді колишнім, а наразі військовослужбовцем, який продовжує службу, і помічником священика, після чого викликали поліцію та повідомили СБУ. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ до ПЦУ. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.